Це футбольний майданчик зі штучним покриттям розміром 20 на 40 метрів. Його відкриває секретар Тернопільської міської ради Віктор Шумада та президент громадської організації «Підцентр дітям» Ярослав Несторович. Виділено 2 мільйони 200 тисяч гривень. І це не з нуля до кінця побудували цей майданчик. Спортивний майданчик унікальний, тому що це саме найновіше покоління, яке зараз є з майданчиків, з такою сучасною травою. Самі ви бачите освітлення, трибуни, в Тернополі ж такого майданчика немає. В цьому районі майданчиків фактично на східному масиві таких немає, тому що це буде перший майданчик. Крім дітей, які займаються в нашій організації, в 10-й школі будуть займатися діти з цього мікрорайону. Після відкриття футбольного майданчику відбувся товариський матч між футбольною командою «Ставай сонце» і командою соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид». З рахунком 4-3 перемогли гравці команди «Вставай сонце». Її капітан Андрій Підложний розповів про гру на новому спортивному майданчику. Приємно відчувати, що є високого рівня, навіть на такому маленькому етапі, тому що хлопчики різного віку. І я думаю, що вони виростуть в великих футбольних зірок. Зі всіх майданчиків, що я бачив в Тернополі, мені здається, що це найкрасивіший і найправильніший. З точки зору такої, що, по-перше, тут висота самої сітки дуже велика, доволі, що дозволяє, дає можливість не бігати постійно за м'ячем. А найголовніший момент – це наявність трибун. Вихованець соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» Ростислав Новосад розповів, чому програли. Команда суперника показала дуже хорошу гру, надзвичайно злежено. Навіть незважаючи на нашу поразку, є над чим працювати. І потрібно ще працювати багато, перемоги ще прийдуть. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.